Уперше кінострічки з України показують у найстарішій кіноархівній інституції світу. В Парижі розпочалася ретроспектива фільмів відомої української режисерки Кіри Муратової. До програми показів у кінематиці увійшли 16 фільмів, які презентують повний доробок повнометражних фільмів авторки. Серед них «Короткі зустрічі», «Довгі проводи», «Асценічний синдром», «Мелодія для Катеринки» та «Вічне повернення». Фільми режисерки представлять її друзі та рідні, а після ретроспективи у паризькій кінематиці 5 фільмів Муратової вийдуть в прокат у французьких кінотеатрах.